Ну і скажу, що зараз тему Криму, що там відбувається, що насправді було, якісь деталі. І стосовно того, що нам робити, коли ми повернемо ці території, ми будемо говорити з нашим гостем. Він у мене в студії. Це Сергій Мокринюк, представник КРУК, голова громадського об'єднання Євромайдан Крим. Пане Сергію, я рада вас вітати насправді в цій студії. Ми встигли трішки з вами поговорити. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що є певна неточність у нашому сюжеті стосовно того, що розійшлися. Ви кажете, що не розійшлися. Да, ну як з президентом визначено, що день спротиву. День спротиву. Так, більшість тих, кого я знаю, хто приймав участь у тих подіях, які були 26 лютого, не вважають, що 26 лютого – день спротиву. Тому що, власне, розійшлися. Власне, була захоплена Верховна Рада нашими, тими, хто за Україну, але не залишилися у будинку Верховної Ради. А було прийнято рішення, і Сенченко, Чубаров і Аксьонов вимагали від всіх, щоб всі розійшлися. І, власне, тому і розійшлися. Тому це не день спротиву. Спротив не може бути днем, власне. Спротив – це процес, це постійно, кожна хвилина спротив. Сам факт жити там і бути українцем – то є спротив. І ми нівелюємо таким чином, насправді, боротьбу тих, хто сьогодні знаходиться в окупації, боротьбу тих, хто там не знаходиться, але продовжує це. Да? Ті, хто сьогодні в лавах Збройних сил України, ті, хто сьогодні знаходиться в російських тюрмах. Оце є спротив. І ми, мені здається, нівелюємо власне, поняття. Саме поняття. Ну, спротив не може бути днем. Ну, не може бути. Тому що я стверджую і стверджував, що від 13-го року українці в Криму дійсно чинили спротив і режиму Януковича. І тому що наші акції євромайданівські, наприклад, почалися ще в листопаді місяці, і вони відбувалися до самого окупації і після окупації. 27-го числа, коли захопили Верховну Раду, захоплювали, коли так звані зелені чоловічки. От, коли воно було захоплено, то підтримку, допомогу військовим організовували, власне, та кримчани. Ну, це не хтось інший був, це не умовна влада. Потім акції, які відбулися в кінці лютого, акції, які відбулися на початку березня, 9 березня, найчисельніша і, напевно, єдина акція на 200-річчя дня народження Тараса Шевченка, яка проводилася в Сімферополі, яку організували всі сили, які хотіли, щоб Крим залишався українським, да, і готові були чинити спротив, власне, на Євромайдан в першу чергу, то там прийшло більше 2,5 людей. Це був наймасовніший мітинг єдиний за єдину соборну Україну. Мова йде ж про інше, да? не за за Україну. Дивіться, от ви сказали, що насправді серед трьох людей, які закликали розійтися кримських татар, це був Чубаров. Ви ставили Чубарову запитання, чому він підтримав цю ідею розійтися, чому не залишилися кримські татари? Я не знаходжуся з паном Чубаровим в таких стосунках, щоб з'ясовувати ці стосунки. Він цікаво, політична фігура, я звичайний громадянин. Тому, якщо є бажання, ну, те, що це ж я не озвучую вперше, да? Це всі медіа, всі про це знають, це є цитати там і таке інше. Є фотографії з цього приводу. Тому я думаю, що суспільство в цілому має задавати ставити такі питання. Або він має дати відповідь на це питання. Тому що я досі не знаю, для чого це. Ну, тобто, мені не зрозуміло. Я так само не розумію, для чого, власне, він тих кримських татар, які захопили будинок Верховної Ради, ну, принаймні, увійшли туди. Чому їх вигнали? Ну, для чого? Ну, то яка мета? Я цього не розумію, власне, тому що в той день і в наступні дні я завжди сповідував дуже просту логіку, як людина, яка була там лютий, півсічня, була на Майдані в Києві, досліджуючи всі процеси, які були по всій Україні, то там, де хотіли зміни влади, вони якраз заходили в будинки обласних адміністрацій, заходили в будинки рад, і ради приймали рішення на підтримку кого? Народу України, а не на підтримку режиму Януковича. Власне, і вимагали від Януковича припинити політичні переслідування, припинити протистояння з українським народом. І тому я абсолютно свідомо, напевно, як і багато хто, очікували, що так само буде і там. Тобто, якби ми залишилися в будинку Верховної Ради АР Крим, то питання. То ви думаєте, що можливо... Чи захоплювали вони би це силовим шляхом? Ну, да, можливо, би захоплювали. Але, знаєте, то був би інший публічний процес. Так, чи були ми готові до цього? Я думаю, так. Люди не хотіли розходитися.
ніхто не хотів розходитися. Пане Сергію, дивіться, давайте поговоримо зараз про перспективи того, що ми отримаємо по фіналу, коли повернемо собі Крим. Тому що насправді питання до того, хто там проживає, які там настрої, вони в мене були насправді до 13-14 року. І от скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли ми повертаємо ці території, яким чином ми будемо виявляти колаборантів, зрадників, російські консерви, а вони явно залишаться навіть після того, коли ми туди увійдемо. І як з цим працювати? Тому що, грубо кажучи, звільнена територія – це ще не повернута територія. Тому що коли люди-зрадники живуть, ця територія однозначно під сумнівом. Це важливе питання і, напевно, одне з найважливіших. Тому що навіть оці території, які були окуповані місяць, два, три, от Київщина, Харківщина, в одному селі, Херсонщина, в одному місці проживають ті, хто писав доноси, і ті, кого по цих доносах катували росіяни. Да? І вони поки проживають там. Да, наша система правоохоронна працює, таких людей виявляють. І цей процес плюс-мінус сталий. В Криму нам з одного буде легше боку, з іншого буде набагато важче. Поясню чому. Тому що території, які були окуповані 2-3 місяці, і коли вони були звільнені півроку, то там ми бачимо кучу процесів, які не можемо ще зрозуміти, як з ними працювати. Люди настільки травмовані, що передати це не можна. А треба пам'ятати, що Крим вже 9 років знаходиться в ситуації, коли вся Україна... Так чи інакше, але ми рухалися в єдиний цивілізований європейський шлях, демократичний, як завгодно. Але це в будь-якому разі це шлях до поваги до людини. І наше суспільство відкрите насправді. То в Криму в цей час все закручувалося, скручувалося, і вони просто бігли з швидкістю в 10 разів більше за нашу, але в прірву. І тому, коли ця територія буде звільнена, то перше, що ми побачимо, це абсолютно травмоване суспільство. Абсолютно суспільство, яке не усвідомлює, що навколо відбувається. Для нас це в певному сенсі плюс, тому що буде певний зрозумілий страх. І тому, хто вчинив злочини, я сподіваюся, догадаються і втечуть. А якщо не втечуть? А вони не втечуть, деякі, однозначно. І тут і важливо... російські консерви точно не втечуть, однозначно. Тому що... Наша задача, щоб суспільство абсолютно чітко брало стандарти, які були б стандартами скрізь. Щоб не було... От... правило, якого дотримуються всі. І це правило дуже просте. Якщо ти вчинив злочин, ти маєш за нього відповідати. А що тоді класифікувати злочином? От дивіться, там точно є категорія людей, які намагалися вижити в цих історіях. Прекрасна історія. От як відрізнити їх від однозначно зрадників? Справа в тому, що злочин, він вже описаний в кримінальному законі України. До таких моментів, які можуть нас цікавити, це державна зрада, шпигунство, там, це може бути колаборація, колабораціонізм. Але всі ці склади, вони чітко описані, що є. Проживання на окупованій території – це не є злочин. Існування – не є злочин. А от якщо ти був українським поліцейським, але написав рапорт і став російським поліцейським – ти вчинив злочин. Він називається державна зрада. Це тяжкий злочин. Ми будемо переслідувати. Або якщо ти був у складі тих, хто здійснював воєнні злочини, наприклад, незаконне переміщення населення, депортація. Депортація дітей, депортація ув'язнених, інші історії виселення. Якщо ти був до цього дотичний, то ти, значить, вчинив воєнний злочин. А тоді він не має терміну давності. І навіть якщо ми розкриємо це через 20 років, ми все одно будемо притягати до відповідальності таких людей. Ну, дивіться, це обов'язкове правило. От тут треба погодитися ще тут. Ну дивіться, пане Сергію, ті злочини, які ви зараз назвали, ну так, це вони зрозумілі, чіткі. Якось навіть для мене, я не правоохоронець, але для мене це чітко зрозуміло. От тепер дивіться, от є людина, яка підтримувала і вітала прихід росіян. Ходила на мітинги. Тут раптом раз і знову Крим став українською територією. Це зрадники, не зрадники. Як таких тихонь виявити? Це тихоні, які дуже складно піддаються виявленню. Але з іншого боку, таким чином можуть здавати і про українські налаштованих, які намагалися вижити і сказати, що... І це перетвориться на таке собі полювання на відьом в цій ситуації. Саме тому, щоб не було полювання на відьом, є закон. А він описує чітко. Ходити на російський мітинг – не факт, що це буде злочином. Не факт, але людина може підтримувати. Може підтримувати. А що, не підтримують в Києві? А що, в Харкові не підтримують? А нема тих, хто в Херсоні підтримує? Є. Чудово, що з таким людьми робити? Але відповідальність нести мають ті, хто вчинив злочин. Тільки такі люди. От ті, хто зараз служить в поліції Російської Федерації, в окупованому Криму, є злочинцем. Без всяких варіантів. І тут не залежить від нації, національності,
громадянство для нас це все буде злочин. Для нас не залежить стать, вік. Тобто, якщо навіть ця дитина, наприклад, підліток, допомагала окупантам на подкої, ну, мені просто цікаво, ну, є ж. Давайте, я ж кажу, тих, хто служить зараз в органах влади Російської Федерації, в поліції. Тільки ті, що на владних посадах. От в поліції, наприклад. Поліція – це найбільш чисельніший правоохоронний орган. А вчителі? На окупу... вчителі, медики. От це гарне питання. От я вважаю, чесно вам скажу, що мають бути прийняті стандарти сьогодні про те, що вчителі не можуть вчителювати після того, як буде територія звільнена. Я вважаю, що тих, хто знаходиться в органах влади, під питанням, хто може, хто не може. Це треба розбиратися, треба мають бути стандарти. Поки вони в нашій державі не визначені. І мене, власне, це лякає. Пані Ірина Верещук озвучувала, що проводиться деякась робота. До цього озвучував це Корінєвич, ще якісь люди озвучували. Ну, Таніла Ташева, ці... постпред президента, каже, що треба десь 50 тисяч кадрів, які, тобто, не може місцеве населення. Це неправда. Яка тоді кількість має потрібна? Тому що кількість за мінімальними оцінками має бути десь в сотні тисяч рахуватися. Ну, візьміть будь-яку область. От, простіше за все, місто Київ, 5-4 мільйони людей. Крим – це 2 мільйони людей. 18 районів. В кожному районі є що? Суд, пенсійний фонд, всі служби державних органів в нашій Україні, контролюючих, там, порядка 70. Ну, вони ж складаються з каких-то людей конкретно. Ну, безперечно. Оці люди, що мають займатися владою. Хто ці люди? Ну, ми розуміємо, що півмільйона активних українців ми не привеземо туди. Ну, це просто треба свідомо прийняти цей факт. Не привеземо. Тому ми однозначно маємо спиратися на тих, хто буде там. Ну, немає іншого шляху. Але справа в тому, що я впевнений, що має бути військово-цивільна адміністрація. Вона має бути започаткована десь на період там, порядка 10-15 років. Я не знаю, але не менше. Бо лише 9 років ми рухалися в прірву. Ну, має бути якийсь співрозмірний час, щоб ми відмотали хоча б до нульового етапу. Да? Мають бути спеціальні додаткові якісь сервіси і умови. Це, в першу чергу, стосується мовних питань. Однозначно декомунізація, однозначно деколонізація. Всі топоніми Російської Федерації мають бути знищені. Не може бути вулиці Чкалова, не може бути посілка Совєцький. Ну, це я звідти родом, да, наприклад. Да? Тут беззаперечно. В нас достатньо там української історії, там достатньо кримсько-татарської історії, грецької історії, німецької історії. Якщо я буду перераховувати, ми втомимося. Так? Тому важливо відновити так, як є. От я жив, наприклад, Совєцький, да? Він кримсько-татарської Ічки. Але там ще частина території називалася Акріч, це німецька територія, і Мушай, це циганська територія. Ну, от є місце, де поплясати. Я зрозуміла. Пане Сергію, дуже вам дякую. Насправді, у нас час дуже обмежений, мене вже підганяють. Дякую за те, що прийшли в студію, розповіли, що робити з Кримом після того, коли ми його повернемо, і з людьми, які там населяють. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Сергій Мокринюк, представник КРУК, голова громадського об'єднання «Євромайдан Крим».